хто захоче жити з тягарем болісних спогадів? Коли їх можна змінити, покращити, видаливши погані і подвоївши хороші? Чи допоможе це нам відновитися? Але я трохи забігаю наперед. Мир, свобода і всесвітнє співчуття. Вау, це було нашою мрією. Сенсаційний руші, чи радше дар? Та я забув, хто ми насправді є. Наша залежність від страху, любов до жорстокості та жорстокість любові. Ви ніколи не жили, щоб побачити дощ, і я радий, що вам не довелося. Для всіх, хто спробував той дар, він став прокляттям. Тепер я перекладаю ці кості до інших рук. До рук того покоління, що житиме з нашими помилками. Настав мені час забути. Піддатися забуттю. Стерти свідомість. Бо життя вартує більше за пам'ять. Такий мій спадок, і, мабуть, вже запізно. Але це та крихітна нитка, за яку ви боротиметеся. Наостанок я скажу. Антуане, пам'ятай мене.